1 березня 2012-го в Американській торговій палаті в Україні презентують соціально-економічний та інвестиційний потенціал Дніпропетровщини. Про це повідомив губернатор Олександр Вілкул під час офіційної зустрічі з аташе з питань торгівлі Американської комерційної служби посольства США в Україні Шеріл Дукелоу. Сторони обговорили розвиток економіки Дніпропетровської області та її інвестиційну привабливість. Регіон зацікавлений в поглибленні стосунків з американськими бізнесменами. Дніпропетровщина є, в общем-то, недосягаємим лідером по інвестиціям в Україні. Всього в Дніпропетровську область вложено прямих іноземних інвестицій 8 мільярдів доларів. Кожен шостий долар, який інвестується в Україну, інвестується в Дніпропетровську область.